Історія – це свідок часів, світило істини та пам'яті, учителька життя, вісниця старовини. Ще з дитинства кожному із нас було цікаво. А що ж було до мене? І музей – це, напевно, саме те місце, де ми можемо знайти відповідь на своє питання. Скільки різних історій зібрано в одній кімнаті. Кожен експонат є свідком чогось важливого, незалежно від часу. Сьогодні ми вирішили зазирнути за ширму минулого в місці, яке увібрало в себе різноманітні експозиції культурної спадщини українського народу. Доброго дня, шановні сміляни та гості нашого міста! Сьогодні у нас піде розповідь про краєзнавчий музей. З давніх давен у людей спостерігалась потреба у збиранні, колекціонуванні та збереженні культурної спадщини. У нашому місті найвідомішими дореволюційними збирачами, також шукачами, були Бобринські, особливо Олексій Олександрович. В першому музейному зібранні знаходилося більше 6 тисяч експонатів. Вони були зібрані у Смілі і Смілянщині. Навіть у Києві не було такого зібрання. За спогадами старожилів, перші куточки історії Сміли були обладнані в технічних класах, в Народному домі та купецькому клубі «Ротонда». На жаль, в період буремних революцій, громадянської війни, ці експонати були втрачені. Тривалий час у місті зріла думка про створення історико-краєзнавчого музею. До ініціативної ради було залучено 15 осіб. До неї входили переважно вчителі історії, відомі в Смілі краєзнавці. В газеті «Червоний стяг» було опубліковано звернення, повідомлення, що ініціативна група звертається до керівників підприємств, установ, навчальних закладів з проханням передавати музею цінні експонати, які заслуговують на увагу. Музей було відкрито 25 грудня 1967 року в приміщенні музею міськвиконкому. Експозиція була простенькою, були екскурсоводи і відповідальні люди за зберігання музейних предметів. Все це було на громадських засадах. Згодом, уже 3 грудня 1970 року музею було надано статус народного. Згодом він стає філіалом Кам'янського літературно-меморіального музею імені Пушкіна і Чайковського. Лише в 1991 року, 22 квітня, нашому музею було надано статус Державного музею міста Сміли. На даний час в краєзнавчому музеї зберігається більше 8 тисяч експонатів. Це і археологічні, природничі, декоративно-ужиткового мистецтва, це і меморіальні речі, нумізматика і багато іншого. В 3 залах наших розміщені 15 постійно діючих експозицій, які відображають певний період від найдавніших часів до сьогодення. Одним із важливих напрямків роботи музею є патріотичне виховання, яке на даний час має величезне значення. Однією із останніх експозицій, які були зроблені в нашому краєзнавчому музеї, це експозиція «Герої не вмирають» і «З Україною в серці».
Ці експозиції присвячені подіям Революції Гідності та героїчним подіям, які відбуваються зараз на Сході та Півдні України. Ми вшановуємо мужніх патріотів, які загинули, відстоюючи гідність, свободу, територіальну цілісність та незалежність нашої держави. Зараз ми висловлюємо також велику вдячність нашим воїнам, людям, які приймали участь у військових діях, волонтерам, які допомогли нам у поповненні експонатами цієї експозиції. У народі говорять, що художник повинен ходити в музей, але жити в музеї може тільки педант. Кожен предмет музею має свою історію. Історію про те, як він потрапив до стін музею. І взагалі, що він може розповісти, яку цікаву інформацію надати відвідувачу. Зважаючи на те, що музей наш має не таку велику площу, тому, звичайно, всі музейні експонати ми як могли, але скомпонували у декілька експозицій. Одна із найпопулярніших серед відвідувачів, скажімо так, молодшого покоління, це діти дитячих садочків, початкової школи. Їх цікавить ось цей куточок – природа рідного краю, де ми розповідаємо про те, якою вона є чудовою, чому саме природа рідного краю притягла сюди перших поселенців, які потім створили перші хутори, а далі вже історично на цьому місці з'явилося наше прекрасне, чудове місто, яке має відлік з 1397 року, свій вік. Так ось, ці предмети, які ви бачите позаду мене, ось це надійшли до музею від колишнього магазину, мисливського магазину, скажімо так. Чим вони? Вони дуже такі вже, як то кажуть, раритетні, але цікаві для малечі тим, що вони можуть зблизька розглянути того самого опудала вепра, опудала козулі, розглянути представників жучків, комах, тих метеликів, які занесені до Червоної книги України, познайомитися з лікарськими рослинами. Ми проводимо з дітками не лише екскурсійні такі екскурси в природу, але і їм зацікавлюємо переглядом фільмів про свійських диких тварин, проводимо вікторини «Впізнай пташку по голосу», коли звучать, линуть голоси пташок, і вони можуть відгадати, або по картинці. Тобто намагаємося надавати інформацію в такій формі досить інтерактивні, цікаві, щоб зацікавити дітей прийти до музею ще раз. І що стало такою ось уже, мабуть, для музею характерною особливістю, що після того, як музей відвідали діти, обов'язково вони повертаються сюди своїми батьками. Кожен предмет ось музею має свою історію. Скажімо, ось ті предмети, які знаходяться у експозиції «Давня історія України», захоплює тим, що тут знаходяться раритетні викопні рештки давньої тварини мамонта, який дійсно проживав на нашій території, предки, які розселялися на цих землях, полювали на них. І тому ці викопні рештки досить часто з'являються ще на сьогоднішній день. Інколи знахідки приносять містяни до стін нашого музею. Нещодавно у нас з'явився досить цікавий предмет. Цікавий він чим? Перш за все цікавий тим, що заходить до нас такий житель міста і каже: «Дівчата, а знайшов, розбирав стару хату батькову, і на горищі знайшов оце такий ріг. Я не знаю, для чого він йому потрібний, чомусь він у нього там був». Коли ми взяли розглядати його більш детальніше, ми побачили цікаву річ. На ньому стоїть ось номер такий. Бачите, зазвичай такі номери ставилися на музейних предметах.
Ну, ось історія цього предмету, мабуть, має, ми так уже досліджували, так вважаємо, що, мабуть, все ж таки в грізні роки громадянської війни, події ось ті такі історичні, буремні, в той час у нас у місті існував музей. Тобто музей має, якщо брати екскурс такий більш глибше, копнути історію, то на теренах Сміли музей існував ще на початку ХХ століття. Експонати, які знаходилися у садибі колишніх графів Бобринських, тому що ми знаємо, що Олексій Олександрович Бобринський, це онук Олексія Олексійовича, був очільником археологічної комісії. Ну, звичайно, він копав і досліджував. Лише на Притясмичині ним було досліджено і професійно описано багато сотень курганів, які знаходилися і у нас на території Смілянщини. І що, звичайно, має величезне значення те, що всі ці свої дослідження він систематизував і видав своєрідний ось такий трьохтомник «Кургани. Случайні археологічні находки». Бліз містечка Сміли, том 2. Що це було на досить таки високому професійному рівні, засвідчують і сам зміст цієї книги, так? Ось, наскільки скрупульозно, наскільки все це ну, дійсно на такому професійному рівні із чудовими фото, малюнками. Все це знахідки, які були розкопані, знайдені. Ось, і, до речі, в цих безпосередню участь приймав сам Олексій Олександрович. Ось. На сьогоднішній день для вчених, дослідників такі книжки мають надзвичайно величезне значення. Ось. Та й ми, сучасники, які цікавляться історією нашого, давньої історії нашого містечка, доторкнувшись до ось цих таких раритетних праць, маємо змогу почерпнути величезну інформацію. Той, хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього. Цей крилатий вислів актуальний сьогодні, як ніколи. Знати, берегти і передавати кращі народні надбання – це означає берегти і шанувати історію своєї держави, свою національну сутність. Життя звичайного пересічного громадянина смілянина 19 століття зосереджувалося навколо його обійстя, тобто хати. Саме про історію будівництва традиційної української оселі йде мова у екскурсії, яка присвячена побуту 19 століття. Саме на ось цій експозиції і зібрано ті предмети, які були характерні для ужиткового начиння традиційно української хати 19 століття. Тут ви можете побачити самі такі найрізноманітніші елементарні речі. До речі, вони всі ж були не покупні, ось, а виготовлялися звичайними ремісниками, теслярами, ось, бочкарями. Ось. Ви тут бачите, представлена на нас і хлібна діжа, і медогонка, і різноманітні глечики, та сама прялка, так? Ну і найдавніша праска, традиційна українська праска, яка має свою історію українська, це представлена вона ось рубель і гладенька така качалочка. Ось за допомогою цих двох традиційних речей прасували наші прапрабабусі свій
чудовий одяг і речі, які власноруч виготовлялися. Взагалі-то український одяг традиційний Черкащини – це ще одна досить цікава екскурсія, яку ми проводимо для містян нашого міста, для учнів шкіл нашого міста. Українська вишита сорочка – це споконвічний оберіг. Кожний елемент вишивки на сорочці носив свій глибинний, сакральний, мав характер і особливість. Кожен знак – це був певний оберіг. І тому не дивно, що привчали малесеньких дівчаток ще з 5-річного віку тримати в руках голку, вчитися вишивати. І ця традиція, вона зберігається і на сьогодні в нас в Україні. Музей тісно співпрацює з майстрами народної творчості в різних жанрах мистецтва. Деякі майстри об'єдналися в любительське об'єднання «Дивина», керівник Марина Філь. І періодично у міському краєзнавчому музеї проводяться персональні виставки того чи іншого майстра. Рушник. Всім здавна відомі знамениті чигиринські рушники. По мотивах стародавніх рушників відтворений цей узор, рушник виконаний рушниковими швами, стародавні традиції композиції, побудова орнаменту. Червоно-синій. Така була традиція. Спокон віків, лише в кінці 19 століття, синій колір витіснив чорний. Мотив з дерева життя – жовто-блакитний. Це кольори нашої рідної України. Дещо, коли готувалися до 65-річчя утворення Черкаської області, мені впав з книги «Україна і українці», який підготував музей Івана Гончара, сторінка з тому про Черкащину, а саме сторінка «Сміло». Там був малесенький малюночок, я його взяла за основу і створила ось такий рушник Смілянщини. В своїй роботі я використовую традиційні для Черкаської області роботи. Декілька реплік, копій, як можна назвати, сучасне полотно, сучасні нитки, сучасне виконання. Є сучасний крій, є стародавній крій набір прямокутників. Тут відтворені саме черкаські сорочки. Ось ця сорочка відтворена за давнім зразком сорочки десь з початку ХХ століття села Тернівка Смілянського району. Дуже в неї такий насичений, багатий вишив. Цікава така деталька, ось внизу планочки, такі збірки, які дають додатковий об'єм. Так що цю сорочку можна носити в будь-якому стані. На Черкащині такі, наприклад, ось ця сорочка. Мені траплялися сорочки з цим орнаментом білі, коричневі, жовті. Мені захотілося таке трошки сіро-зеленого кольору. І що цікаво, сорочки з таким орнаментом зустрічаються тільки в одному селі Черкаської області, а саме село Яснозір'я Черкаського району. Якщо десь в іншому селі знайдеться така сорочка, то вона від жінки вихідці з того села. Чому так? По всій Україні, абсолютно по всіх музеях, де мені доводилось бути, всі сорочки з цим орнаментом, тільки село Яснозір'я. Один за одним роки, періоди, епохи переходять із теперішнього в минуле, а рештки їх застигають в речових та писемних пам'ятках, осідаючи в архівах, бібліотеках, музеях. За словами істориків, саме музеї заслуговують особливу увагу суспільства, так як примножують, зберігають культурну спадщину українського народу. А пізнати спадщину Смілянщини можна в міському краєзнавчому музеї, двері якого завжди відкриті для подорожі у минуле.